спогади, думки і пережиті емоції, котрі завжди з тобою. А дуже часто буває і таке, що старі спогади народжують нові думки. Тож на початку другої частини нашої програми про чернівецькі пригоди пропоную ретроспективно пригадати яскраві моменти частини першої. А наразі ми прямуємо чернівецькою землею назустріч новим пригодам. Бо наша подорож цією землею ще далеко не закінчена. Тож, виступаємо на наш шлях. Ну що ж, друзі, розпочався другий день наших мисливських пригод. Яке полювання на нас сьогодні чекає? Нас сьогодні чекає полювання на фазана з мисливським руським спанілем Ліра. Вчора ми полювали з гончаками. Так. Я так розумію, що в тебе просто мисливський підряд. Собаками. З чого розпочались твої мисливські пригоди? Я б навіть сказав би мисливська історія. Почалось так, що з дитинства тримав батько собак. Я любив собак, любив з ним всюди їхати, на виставки, випробування, змагання, всюди, куди батько, туди я. Що в школі вчився. Угу. Так захопився і потім почав сам. З собаками займатися, займаюся естонськими гончами, займаюся руським мисливським спанілем, займаюся. Сам їжджу тепер на виступи, на всеукраїнські змагання їду, на всеукраїнські виступи, всюди приймаю участь з собаками. Собаки дипломіровані, і ця собака, і ті, що вчора приймали участь в полюванні. Ну, так як вчора не було у нас полювання ще відкрито на зайця, ми полювали по ліцензії на косулю. Косуля була добута, собаки відпрацювали гарно. Собаки приймали участь в тому полюванні вчорашньому. Три собаки естонські гончі, це був вижловка Арфа, два вижліця Вулкан і Бушуй. Mm-hmm. Собаки теж дипломовані, приймали участь на всеукраїнських виставках, на змаганнях, на випробуваннях. Ну, у вас така місцевість, лис дуже розводиться. Дуже розводиться, дуже багато лиса, от того ми і тримаємо гончики. У нас в колективі у нас є там 15-20 чоловік, які ми всю зиму ходимо. 2-3 рази в тиждень ми полюємо на лисицю. Ціла бригада, так? Ціла бригада. Нам видається спеціальний дозвіл з лісового господарства на відстріл хижих тварин і шкідників. Ну, звісно, якщо це не прибирати, то і не буде того самого фазанчика, не буде того самого зайчика. Я так розумію, що дуже важко у вас з зайцем, але він є. Є. Він є. Навіть вчора бачив, собаки підняли зайця. На жаль, не було полювання, але добре, що його взялося. Але, Валерій, я бажаю вам успіху. І ходімо полювати на фазана. Дійсно, мальовнича природа Чернівецького краю тішить наше око. І поки ми готуємось до самого полювання, у нас є можливість не тільки насолоджуватися краєвидами, але й розпитати досвідчених мисливців про їх становлення у мисливському світі. Ми розпитали у Василя Федоровича, з чого саме почалася його власна мисливська історія. Ну, ще в далекому 1976 році, мені було 26 років, ми полювали з батьком на полі, і вже після обіду десь ми вже направлялися додому. У нас був гончак, руська гонча, і зустріли на полі комочок болота,
І не зрозуміло, що то. Живе істота, а що то є, не знаю. Підійшла вона до нас, ми покликали. Дивлюся, жорсткошерстний фокстер'єр. Я вже знав тоді, бо я вже цікавився породою. Недалеко урочище Штифурин-Яр, тут у нас в районі. І там полювали хлопці з Чернівців з норними. І вони поїхали, собака лишилася в норі. І оце вона вийшла, ми її забрали. Забрав я її додому. Дома відмили, відчистили, відігріли, нагодували. Це неділя була рано, понеділок, ранесенько. Чоловік уже під воротами з Чернівців приїхав. Так і так, я був в школі, мені сказали, що руський гончак у вас є. Кажу, у нас. Ви там полювали, полювали. Собачку знайшли? Знайшли. А то якраз була сучка, а він каже, так, я вам дуже вдячний, що хочете, я вам заплачу. А якщо хочете щіночка, а я вже її полюбив. Я вже, і ми як її відмили, відчистили, я вже її полюбив. Будуть щіночки, і я вам подарую. Були щінки весною у нього, це було десь початок січня, коли це ми знайшли її. Весною вже були в неї щіночки, він мені подарив. І от з того часу пішла вже взаємна любов і повага до жорстких фокстер'єрів. Це вам скільки тоді було років? 26 мені 26 було. Років. Це весною буде 45 років, як я вже займаюся цією породою. Ага. От, і з тих пір вже пішло. В 89-му, 91-му, тоді ще не було всеукраїнських виставок, тоді були республіканські. Я приймав участь, і вже тоді у мене були елітні собаки. Клас еліта – це вже коли собака дає класне потомство. Коли має нормальний екстер'єр, і вже тоді тільки може отримати еліту. З тих пір паралельно в мене були, пробував. І гладка була фоксішка, і вельш був. Були. Що професійно так почали займатися? Начав професійно, тому що це порода адекватна. Вона дуже легко піддається дресировці. Допустимо, природні норі полюємо, відпрацювали, вийшли. Свиснув, відізвав, підійшов і чекаєш лисицю. Лисиця виходить після того, як получає там нормально в норі від них і виходить наверх. А в основному вигон. В основному вони працюють вигоном. Вони працюють і по козі, і по кабану. І нічого собі. Особливо часом йдемо на полювання, то десь в камішах може лежати кабан, то знаходить, чує зразу. Зразу виганяє. Правда, ми не стріляємо, бо то якщо йдемо на пушнину, то вони універсальні. От кажуть, яхтер'єри універсальні, жорсткошерстні фокстер'єри теж універсальні собаки. Такс у мене не було. А крім такс, у мене були всі породи. Але я зупинився на цій, розвожу їх і зараз радий за того, що багато в Україні зараз вже з'явилося жорсткошерстних фокстер'єрів. І багато по моїй лінії. Я рахую, що лінію можна рахувати тоді, коли ти береш родовід, відкриваєш його, і там всіх чотирьох поколіннях твоє прізвище. От коли це так є, от тоді ти можеш сказати, що це твоя лінія. А якщо там купив собаку, попала нормальна робоча собака, ти вже кричиш, що то твоя лінія, це неправильно. Цього героя вже які досягнення? В цього героя, у нього диплом першого ступеня по борсуку є, у нього дипломи першого ступеня на вісімці, на пешці є. У нього ще класних потомків нема, бо він ще молодий, але це недалеко, це буде. Це у вас іще, я так розумію, і син мисливець? Син мисливець, батько був мисливець, я вже сказав. Так. Син мисливець, теж дуже любить норне полювання, ходить зі мною постійно, так що... І брат мисливець, от він вчора був у нас теж, брат мисливець. Так що у нас ціла династія мисливців. Ага. І хотілося б, щоб ви щось побажали нашим телеглядачам від себе з приводу мисливських собак. Я бажаю нашим глядачам з приводу мисливських собак не боятися заводити мисливських собак. Головне займатися з ними, тому що в генах кожної мисливської собаки в генах закладено, що вона має мисливські якості, але їх треба ще розвивати. І тому, щоб їх розвивати, треба немало сил, енергії прикласти для того, щоб це розвивати. От кажуть, по чому працює ваша собака? Та вона по-любому працює, по чому навчиш. От будеш займатися, навчиш, от вона буде працювати. Заводьте жорсткошерстних фокстер'єрів, і буде вам удача. І буде вам щастя. Щастя. Дякую вам.
Дякую, Василь Федорович. Ось такі вичерпні відповіді отримуєш від людей, котрі з душею відносяться до своєї улюбленої справи. І повірте, у нашому мисливському братерстві таких людей чимало. А наше полювання розпочинається. Собака, почувши свіжі наброди фазана, починає працювати, і ми готові пильнувати. Головне – намагатися діяти як одне ціле, і тоді результат не забариться. Торгівельна марка «Граф» зробила справжній подарунок всім прихильникам рибалки та полювання. На цей раз «Граф» розробив зручний і надійний костюм – дощовик для активного відпочинку, який забезпечить ваш комфорт в умовах негоди. Спеціальна обробка за технологією Dry Care захищає тканину цього костюму від вологи, ефективно попереджає налипання бруду на поверхні і в подальшому гарантує легкість її очищення. До речі, сама тканина виконана за передовою технологією Bratex. Саме вона і надає костюму властивості дощовика. І, звісно, на цьому граф не зупиняється, і ми маємо проклеєні шви і водовідштовхуючу та дихаючу мембрану. А для ще більшого комфорту костюм оздоблений глибоким регульованим капюшоном. Великою нагрудною кишенею штанці також мають глибокі кишені. Довіртесь професіоналам і ви переконаєтесь, що разом з костюмом-дощовиком від граф ваша пригода на природі буде комфортною в будь-яку негоду. І тепер ані дощ, ані вітер не стануть на заваді вашому відпочинку. Ми обходимо прилеглу територію, намагаючись підняти птицю на крило. І зовсім скоро нам вдається зробити перший влучний постріл. Тарас Васильович з полем. Як бачите, наша мисливська помічниця відпрацьовує на відмінно. Ми пильнуємо за її маневрами, в той же час намагаємось передбачити поведінку птаха. І іноді нам це вдається. Дана місцевість виявилася напрочуд багатою на фазана. Наразі ми вже маємо в своєму активі добуті трофеї і можемо трохи перевести подих. І поспілкуватися з дуже цікавою людиною, яка, незважаючи на обставини, завжди знаходить час для свого хобі. Олександр, я хочу привітати тебе з полем. Два фазанчика добуті по класиці. Да, дякую, дякую. Знаю, що ти людина, яка ставить людей на ноги в області медицини. Як ти знаходиш час на полювання? Тому що, ну я знаю, це дуже складно. Хороше питання, хороше, дуже хороше питання. Тому що в нас на це остається хіба що трошки суботи і трошки неділі, якщо виходить і якщо хворі дають можливість це зробити. Но від того, наскільки якісно ми працюємо, на то, наскільки якісно ми віддаємося своїй роботі і наскільки ми стараємося хворим допомогти, залежить, чи буде в нас субота, неділя вільна, чи ні. Поки що це виходить, слава Богу, успішно, і Боженька нам допомагає в цьому.
І от так щастя в нас в цьому житті стало, що ми і суботу прополювали, і неділю прополювали. Але що мені особливо приємно, що вийшов я на полювання оцею рушничкою, яку я дуже довгі роки, коли був маленьким, чистив, коли тато приходив з полювання і вручав мені її, і казав: «Син, почисть». Я брав її, чистив, після того докладав тату, все зроблено, все почищено, все складено. І цей патронтаж, який я зараз маю на собі, також мій тато носив. І мені особливо приємно, що я сьогодні можу казати за те, що мій тато, який довгі роки був мисливцем, десь мені в цих генах, мабуть, передав оце бажання полювати, бажання вийти на природу, подихати. Не вбити звіря, повірте мені, а подихати, побачити навіть. Багато в чому, просто побачити. Я получаю масу задоволення від цього. 3 дні назад моєму татові було б 97 років. 97 років. Тато, ти мене бачиш. Твоя рушниця в мене в руці, твій патронтаж в мене на поясі. І добуто 2 фазанчики. Я так розумію, це з почином можна привітати. Да, це перший фазанчик. Привітати. Я не так давно став мисливцем, але ця рушниця – це наша сімейна реліквія. Я ні в якому разі не пробував нічого з нею зробити. Ні дарувати, ні продавати. Я думаю, що я буду передавати по спадку своїм дітям. Я попрошу їх, щоб зробили те ж саме своїм. Щоб ті речі, які були в нас в сім'ї, передавалися, і щоб ми могли взяти в руки і потримати то, що тримав батько, тримав дід, тримав прадід. В цьому традиції, в цьому щастя. Так. Це справжні мисливські традиції. Я впевнений в тому, що якщо ми будемо жити далі і притримуватись тих правил, яких ми притримуємося зараз, це відновлення тої дичини, яка в нас є. Спроба примножити, зробити так, щоб нашим дітям було на що полювати. І що вони так же, як ми вийшли на полювання і згадали нас, і згадали то, що робили вони в свій час, те ж саме робили їх діти, те ж саме, я надіюсь, будуть робити наші діти. І тоді нам буде на що полювати. І в нас буде фазан, і в нас буде козел, і в нас буде кабан. Так. Так ми надіємося на це. Згоден. Цілком згоден. Дякую. І вам дякую. Ліра веде ледь помітними стежками чернівецької землі. Мисливці повністю покладаються на її вроджені інстинкти, і, як бачите, це дає свої результати. А я не втрачаю нагоди поспілкуватися з близькими по духу людьми, історії з життя котрих іноді просто вражають. Тарас Васильович, окрім того, що ти мисливець, я знаю, що ти громадський діяч. Піклуєшся за розвиток більш соціального характеру, це за молодь. Що спонукало тебе до цього? Я батько 3 дітей, і згадуючи, як я ріс на природі. Це в мене залишилося з дитинства. І коли бачиш, як нинішні діти теперішні сидять вдома в гаджетах, вони не грають на вулиці, віддають перевагу якимось домашнім справам. Але без природи, без розвитку, без фізкультури, без спорту неможлива здорова нація. Тому ми стараємося з однодумцями моїми дати можливість дітям трошечки більше, хоча б трішечки більше часу віддати на природі, на спортивному майданчику, волейбол, футбол. Я свого дитинства без цього не пам'ятаю. Завжди. Щось ми грали, десь бігали. І тому ми стараємося, піднімаємо площадки, десь трошки реанімуємо їх. Створюємо якісь можливі громадські організації, які не тільки патріотично виховують дітей, але й надають їм можливість, інформацію, що є щось в житті більше, ніж ноутбук, планшет і телефон мобільний, на жаль. Але я знаю, що ти медик. І от я Олександру задавав таке питання, і от задаю тобі, як ти знаходиш час все ж таки на полювання? Тому що це серйозна справа. Розумієте, медик – це моя професія, це то, без чого я не бачу і не розумію свого подальшого життя і взагалі всього життя. Чому? Тому що ти прийдеш на роботу надавати людям допомогу. Але вдома є діти, у друзів є діти, які їм також потрібна допомога. І розуміючи, що 50% наших захворювань –
це все від нашої бездіяльності, від нашого характеру життя. Сіли зранку в автомобіль, вечором з нього вийшли. Прийшли на роботу, сіли за комп'ютер, вечором встали. І розуміння того, що потрібно йти в природу, потрібно відпочивати, треба ходити, щось робити, от воно спонукає це передати нашим дітям. Тому при першій можливості я беру дружину, дітей, ми їдемо на Дністер, на річку, їдемо в гори, в Карпати. Вся родина катається на лижах, на коньках. І ми від цього отримуємо задоволення, якщо відверто. А вже від другої сторони, що медики розуміють, що без цього ніяк. Але перш за все, особистий приклад. Особистий приклад, без нього, на жаль, нікуди. Можна 10 раз розповідати дітям, як чудово було колись в дитинстві, але поки ти не візьмеш м'ячик і не підеш з ним, не пограєш, не отримаєш нічого. Так. Цього нічого не буде. Так. Згоден, Тарас Васильович, я дякую вам і прямуємо далі. Вперед. З почутого можна зробити такий очевидний висновок. Людина отримує рівно стільки, скільки віддає. Віддає чи то свою увагу, чи то свій час, чи просто добре ставлення та розуміння. І це дійсно безцінні речі. А наше полювання триває. Сьогоднішнє полювання має помірний темп. І саме тому ми встигаємо насолодитися пригодою в повній мірі. Гарний піднесений настрій та обмін своїми емоціями – чи це не воно мисливське щастя? А ми скористаємось можливістю і поспілкуємось з Андрієм Миколаєвичем та Сергієм Вікторовичем щодо досягнень віреного їм господарства та про його сьогодення. Шановні, скажіть, у кого виникла ідея побудувати фазанарій, випускати фазана в дике середовище і давати можливість мисливцям полювати на цю птаху? Тому що я вважаю, що це відноситься до царського полювання. Эта идея выникла еще 9 лет назад. Я начал заниматься фазанами еще дома. Потом, когда выбрали головой Новосибирского районной организации, покойный Георгий, голова областной организации УТМР, Рудяга Георгий Васильевич, уже покойный, поддержал эту идею. И тогда мы построили первый вольер в Новосибирском районном организации и начали заниматься. Сейчас достигли нормального уровня, потому что сейчас мы купили 2 профессиональных инкубатора по 800 яиц каждый.
имеем свою маточную поголовье, которое составляет там 110-130 курочек. Выходим на очень хороший уровень. Каждый год мы пускаем от 200 до 450 голов в природе. Как вы відслідковуєте розвиток і збільшення популяції фазана в дикому середовищі? Ми стараємося, щоб більше було камиша. Фазан любить камиш, любить такі густарники, які він може прятатися від хищної птиці, там, від лисиці, від хищника. І обов'язково повинна бути водичка, це ручейки якісь, це саме. И мы смотрим, наблюдаем, где вот есть дикий фазан, где он. Вот там его и выпускаем, и наш выпускной. Ви відслідковуєте, що вже є виводки. Воно якось видно, тому що це дуже обережна пташка. Да, ми наблюдаємо за ними, видно, даже читаємо, скільки цыплят, скільки знаємо, где они гніздяться, ми все про них знаємо. Воно якось виходить на поля чи як? Виходять на поля, вони за ними наблюдають. Ми за мама за цыплят наблюдає, а ми наблюдаємо за ними. На території ми знаходимося в угоді. Скільки підкормочних баз взагалі у вашій місцевості? Ну, у нас є 4 обходи, на кожному обході є по 5-6 вот підкормочних баз, щоб ми їх зимою кормимо. Фазана. Делаем специальные укрытия. Фазан прячется от снега. От снега, от дождя. Ну, делаем такие все условия для фазана, чтобы он вырос. Окрім пташки, я так розумію, у вас є ще дикий звір. Яка чисельність і який вид у вас тут знаходиться? Самое больше у нас тут обитает косуля. Это основной вид охоты у нас на косулю и кабан. Кабан большинство мигрирующие, потому что я и вчера вам сказал, что географически мы расположены на мигрирующие тропы. Вот там река Днестр, тут река Прут, и вот мигрирующие тропы проходят через наш район и постоянно питывает наш район диким кабаном. 2 года назад была африканская болезнь, очень сильно подкосила, была депопуляция дикого кабана, но потихоньку прошлые годы, в этом году стало намного лучше. Уже пошел какой-то восстановительный процесс, да, так? Да, уже видно, что, ну, естественно, и лицензии на поливание меньше, на охоте, ну, так, потому что... Но имеем то, что имеем, стараемся, чтобы, даст Бог, будет все нормально на будущее, если не будут эти болезни. Какие у вас планы на майбутнє? От хотелось бы дізнатись. И мне кажется, что и мисливцям было бы цікаво. До чего вы прагнете? Ну, естественно, чтобы зверя было в угоде, чем побольше. Ну, это каждая голова района мечтает, и каждый егерь то же самое, чтобы... было. Но от очень много факторов зависит все вот это. И сельхозяйство, и борьба с браконьерством. Есть очень много работы. Надо работать над этим, чтобы это стало. Дякую. Ну что ж, а мы прямуємо далі. Тож ходімо. Дякую. Добігає до завершення наша чернівецька пригода, яка пройшла у легкій та дружній атмосфері. І згадуючи про цю подорож мальовничими місцями України, хочеться процитувати рядки великого Кобзаря. «Іду я тихою ходою, дивлюсь, аж он передо мною, неначе дива виринають, із хмари тихо виступають, обрив високий. Гай, байрак!» Ну що ж, другий день мисливських пригод підійшов до завершення. Але я хочу надати Юрію Борисовичу слово. В нього є привіт. Тому ж, Юрій Борисович. Ну, так сталося. Дякувати Богу, дякувати цим людям, що живуть на цій благословенній землі Буковина. І Українська Рада високо оцінює досягнення наших мисливців, наших первинних колективів, які дійсно працюють не тільки над тим, щоб добувати, але розмножувати
збільшувати нашу фауну, покращувати суспільство до нашого сьогодення. Сьогодні дуже приємна така можливість в мене, і щоб завітав до нас канал «Трофей», привітати нашого голову первинного колективу Юрія Мілентія, голову первинного колективу села Дранці. Йому було вручено звання «Почесний член УТМР». Це дуже високе звання, воно почесне, дійсно. І ми всі його вітаємо з цим. Так. Його, ну і, звичайно, колектив, який він очолює. Браво! Вам бажаємо щастя, наснаги, ну, насамперед здоров'я і подальшої роботи в цьому напрямку. Зберігайте дичину, оберігайте, випускайте її у природу. Ну, і щоб все було так, як у мисливців. Але це ще не все. Служимо у ТМР України. Але це ще не все. Я скажу, що також в лиці УТМР і від телеканалу «Трофей» ми хочемо вас нагородити відзнакою за вагомий внесок в організацію та проведення природоохоронних заходів по відтворенню мисливської фауни. Це вам. Дякую. Так тримати. Дякую. Це вам. Бажаємо всім мисливцям України тримати високу марку і продовжити гарні традиції, які склалися на теренах України і, зокрема, в мисливському колективі, який сьогодні нам показав достойне полювання і на парнокопитних, і достойне полювання на фазана. Так. Хлопці, так тримати. Ура! Ну і звісно ж, на цій веселій ноті ми робимо фото на пам'ять.